Херсонські кавуни вже на прилавках країни. Цього року сезон стартував на 2 тижні пізніше, ніж зазвичай, через несприятливі погодні умови. Дощ і град у червні пошкодили врожай, тому деякі фермери були змушені пересівати кавуни. Про те, чи безпечно їсти ранні кавуни, а також як правильно їх обирати, розкаже Наталя Чанталян. Соковиті, яскраві, стиглі кавуни на будь-який смак. Сезон смугастих ягід нарешті розпочався, хоча й з запізненням майже на 2 тижні. Все через несприятливі погодні умови. Цього року кавуни майже тричі дорожчі, ніж минулого. Ціна коливається від 20 до 30 гривень. На ринку в магазині можна придбати цю ягоду трохи дешевше – за 15 гривень. Баштанні культури, до яких входить диня, кавун, гарбузи, мають кожен свій період дозрівання. До прикладу, у кавунів він коливається від 2 до 3 місяців. Перші, відповідно, ранні кавуни – найдорожча та найбажаніша продукція, каже біолог Валентина. Її охоче купляють для того, щоб вони виросли, їм додають дуже багато хімічних добрив. Це, як правило, нітрати, які в організмі людини перетворюються в дуже небезпечні сполуки, нітрити, які при, ну, є норми, скільки його повинно бути, хоча взагалі отрути не хотілося б мати ні в якій кількості. Допустима для людини норма нітратів – 300 міліграмів, при умові, якщо вага не перевищує 60 кілограм. Один кавун містить у середньому 16 мілілітрів солей азотної кислоти. Середина серпня, початок осені – найоптимальніший час зустріти на прилавках кавуни, що дозріли без додавання добрив. Їх якість можна перевірити самостійно, наприклад, за станом кавунної плями або ж за характерним звуком. Якщо він зовсім не зрілий, вона буде біла. Чим більша була ступінь зрілості на той момент, коли його зірвали, тим вона жовтіша. Вона може бути ще жовтішою, тобто для оптимальної зрілості вона ще повинна бути жовтіша. Якщо кавун не зрілий, звук буде дзвінкий. От, якщо перезрілий, він буде дуже глухий, а от такий помірно глухий свідчить про його хорошу зрілість. А от зараз? Я б сказала, що цей твердуватий. Твердуватий? Да. Також зрілість ягоди ще визначають за хвостиком. Він обов'язково повинен бути підсохшим, без ознак вологості. Як відомо, кавуни на 95% складаються з води. До того ж, мають дуже багато корисних властивостей. Зокрема, чистять організм від токсинів та поповнюють його речовинами, що допомагають нам протистояти ультрафіолетовому випромінюванню. Соковитий кавун. Так і хочеться його з'їсти аж до самої шкірки. Стоп, так робити не можна. Експерти запевняють, найбільша кількість нітратів знаходиться саме в ній. Наталія Чанталян, новини «Правда тут».